Одним із основних на сесії стали безпекові питання. Зокрема, депутати виділили кошти українським військовим та правоохоронцям, внесли зміни і у програму розвитку цивільного захисту населення. По-перше, це для наших військових. Ми виділили кошти у розмірі 8 мільйонів. І я сьогодні хочу зазначити, що початку року вже із місцевого бюджету було виділено більше 230 мільйонів для військових і правоохоронних органів для їх потреб. Депутати внесли зміни до міської освітньої програми. На ремонт та реконструкцію закладів освіти додатково виділили 47 мільйонів гривень. Один із важливих напрямків – капітальний ремонт шкільних укриттів. По укриттям на 17 об'єктів виділяється з державного бюджету 28 мільйонів, ми виділяємо 19, це софінанс. Ми в кінці 2022 року за рахунок коштів місцевого бюджету, біля 15 мільйонів було виділено цих коштів, і ми зробили 50 проєктів, 49 – це капітальний ремонт і одна реконструкція. Тобто і ми з початку року почали реалізовувати ці всі проєкти. Це не повний комплекс по укриттям, саме по школам. У нас є ще багато об'єктів, і ми надали пропозиції, в тому числі на державний рівень, для того, щоб дали нам кошти і на проєктування, і на роботу саме. У рамках надзвичайної кредитної програми на реконструкцію трьох освітніх закладів – Малої академії гуманітарних наук, Запорізької школи номер 53, а також Палацу дитячої та юнацької творчості – передбачено 17 мільйонів гривень. Це багаторічні проєкти, що також реалізуються на основі співфінансування з державної субвенції, за рахунок фінансової допомоги міжнародних партнерів та з місцевої казни. Там виділяється 108 мільйонів. Софінанс з місцевого бюджету складає 17 мільйонів гривень. Тобто ці кошти передбачені щодо реалізації цих трьох об'єктів, закінчення їх до кінця 2024 року. Також депутати ухвалили рішення щодо припинення взаємовідносин Запорізької міської громади з релігійними організаціями у разі невиконання ними вимог українського законодавства. Ті релігійні організації, які знаходяться, їх орган управління знаходиться за кордоном, повинні внести зміни в статутні документи. Якщо статутні документи не внесені зміни на протязі трьох місяців, то дає право переглядати договірні відношення з цими організаціями, щоб у них орган управління був саме в Україні або в іншій державі, якщо вони там разом, ну точно не в Москві. На сьогодні ми потрібно підтримувати нашу церкву, українську церкву, наших захисників і молитися сьогодні за здоров'я і захист наших військових, які зараз воюють на передовій. Рішенням сесії у Запоріжжі перейменували три вулиці, площу та сквер. Відтак, вулиця Таганська носитиме ім'я загиблого захисника Антона Незоли. Площа Пушкіна відтепер – Майдан Володимира Вернадського на честь видатного українського вченого. А вулицю Волгоградську перейменували в пам'ять про Володимира Грищенка, заслуженого будівельника України, почесного громадянина та багаторічного заступника міських голів Запоріжжя. Для комунального підприємства «Елуаш» це справді легендарна постать, бо він прийшов на підприємство в 79-му році звичайним майстром, вже за 6 років став його директором і з 1985 року по 2000 рік був його безмінним директором при дуже великій кількості керівників міста. Підприємство змогло пережити 90-ті роки, змогло розвинутись і змогло побудувати саме цю структуру, яка існує зараз. З'явилась у Запоріжжі і вулиця Андрія Лободи. Так тепер називається колишня Волська. Ім'я музиканта та автора неофіційного гімну Запоріжжя вдалося таким чином увіковічити з другої спроби. Я чомусь певна, що це сталося виключно через те, що не всі депутати знали, хто такий Андрій Лобода, що не всі в нас знають, що є така прекрасна група Хорта, не всі знають цю чудову пісню «Це Запоріжжя, це Україна, а не якась там інша країна». Якби вони знали, про що йде мова, то взагалі б такої ситуації не було. Тому я після тої сесії скомунікувала з колишніми колегами Андрія, з солістом групи Хорта, поговорила з ним, він попросив, щоб ми ще раз повторно подали такий проєкт рішення.
Депутати ухвалили низку й інших рішень щодо життєдіяльності міста у воєнний час. Зокрема, звернулись до Кабінету міністрів та Верховної Ради України з пропозицією спростити процедуру перевірок державними екологічними установами запорізьких підприємств щодо шкідливих викидів у повітря. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.